Значить, на сьогоднішній день я не можу вам сказати, який день міста. Зрозуміло, що це свято кожного житомирянина, свято кожного того, хто приїде до нас в гості, того, хто бував в нашому місті. І ми сподіваємося на те, що ці дні у нас пройдуть теж гарно, святково, так, як ми їх і плануємо. В плані заходів ми намагалися, щоб кожен з гостей, кожен з житомирян знайшов собі в програмі те місце, де він хотів би знаходитися саме в цей момент, коли будуть проходити заходи. І хочу тільки наголосити на одному, є багато розмов про те, що Руслана приїздить. Це дійсно так. У нас буде виступати наша народна артистка Руслана. Хочу повідомити усім, щоб не було ніяких спекуляцій, щоб не було ніяких розмов, ніяких коштів ми не витрачаємо на приїзд Руслани. Під час Дня міста.